напередодні професійного свята працівників морського та річкового транспорту України миколаївських портовиків привітав міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Крім поздоровлень, відбулася відверта розмова про ситуацію в галузі та в Миколаївському морському порту, зокрема. Міністр та інші почесні гості привітали і відзначили портовиків з нагоди Дня працівників морського і річкового транспорту України. Всі ми знаємо, що День працівників морського і річного флоту – це один із найбільших праздників для колег і наших друзів, які працюють в отраслі. Отрасль насчитує десятки тисяч чоловік, якщо взяти сім'ї портовиків, то, мабуть, і сотні тисяч чоловік. Важно, что этот праздник, эта традиция, начинался он еще с конца 70-х годов. И будем надеяться, что и после нас, там, спустя десятки лет, этот праздник будет точно так отмечаться. И это будет подтверждением того, что наша страна не страна у моря, а морская страна. Наш порт, как мы правильно называем, это город-порт. Вся история нашего города началась с порта. Мы видим, какие успехи мы достигли. За последние буквально 6 лет. Грузооборот был, если не ошибаюсь, 4 миллиона тонн, сейчас 12. Это благодаря тем людям, которые работают в этом порту. До речі, останніми роками Миколаївський порт постійно встановлює нові рекорди. Можливо, так станеться і цього року. За 6 місяців перевантажили 6 мільйонів тонн. Але, кажуть портовики, це відбувається не завдяки, а всупереч. Трохи більше місяця тому на зборах трудових колективів підприємств, котрі працюють в Миколаївському морському порту, порушили низку проблем, які пов'язали з керівництвом адміністрації морських портів України, структури, створеної відносно нещодавно, та Міністерства інфраструктури. Говорили про це і цього разу. Портовики цитували документи, спущені зверху із закликами скоротити колектив. Міністр закиди на свою адресу назвав безпідставними. Ні на якій зустрічі, ні разу. Ви можете підняти абсолютно записи, які угодно. Важно, підніміть записи. Я не говорив, що прості робочі повинні сокращатися. Более того, на всех встречах с руководителем порта, железной дороги, я ставлю вопрос о том, каким образом, что сделать для того, чтобы сэкономить деньги, для того, чтобы повысить зарплату. Озвучили і багато інших проблемних питань. Наприклад, про доцільність платити серйозні кошти Державній службі охорони за те, що вміють робити співробітники портової охорони. Про намагання керівництва адміністрації морських портів України залучити до роботи в порту російських транспортників та буксири з країни-агресора. Констатували, що після перерахувань десятків і сотень мільйонів гривень, зароблених в порту, назад на розвиток та підтримання інфраструктури порту повертають буквально копійки. Щоправда, у цьому питанні міністр випередив портовиків і одразу анонсував рішення, що планує прийняти вже в понеділок, щодо можливості портам залишати 70% зароблених грошей на реалізацію проєктів розвитку своїх потужностей. Ваші пропозиції, спасибо, що ви їх підготовили, приїхали. Це елементи децентралізації, це дуже важливо. Але я б дуже просив все-таки вияснити, де средства, зароблені за 2 роки. Чому? Тому що сьогодні у нас в порту катастрофическое состояние государственной стратегической инфраструктуры. Здесь сидят представители инвесторов и бунгеры, и Нобель-Аглии, директора, заместители директоров. Они приехали пообщаться с вами, может, вы найдете время ответить на их вопросы. В порту создана великолепнейшая инвестиционный климат. Мы строительная площадка, но мы сегодня имеем аварийные причалы, мы сегодня имеем утраченные глубины. Более того, смотря завтрашний день, мы перешли на хандимаксы и панамаксы. Уважаемый Небулон пользуется нашей акваторией, когда к ним идут сюда, для отстоя и размена. Это тоже правильно, куда не денешься. Мы сегодня стоим перед колоссальной проблемой реконструкции. У нас же 10 лет назад, 15 лет назад были 10, 15, 20 тысячники. Сегодня 35 и 70. Это проблема. Нас инвесторы не очень понимают. Что касательно финплана, то, что нет финплана, это величайшее безобразие. Это как инвестиции. Смотрите, мы имеем катастрофу. За 6 месяцев мы заработали, администрация, 192 миллиона чистой прибыли, как инвестиции составили 53 тысячи гривен. Після наради відбулася прес-конференція. Високопосадовець розповів про нові проекти, котрі стосуються і нашого порту.
Вчера на коллегии министерства мы говорили о проведении определенного пилотного проекта, который направлен на уменьшение портовых сборов, что потенциально должно привести к увеличению грузопотока. Нам, премьер-министрам, поставлена задача провести данный пилотный проект. Я думаю, на следующей неделе мы завершим уже в процессе также обсуждения с бизнесом, с экспертным сообществом условия этого пилотного проекта. Однозначно порт Николаев будет участвовать в этом пилоте. Какие другие порты, я сейчас не скажу, на следующей неделе мы уже скажем, что это будет. Но самое главное, чтобы этот пилот не привел просто к перераспределению грузов между портами Украины, а привел к увеличению грузопотока в порты. Портовые сборы в Украине одни из самых высоких в мире. Считается, что это одна из проблем, почему Украину обходят грузовладельцы, судовладельцы. Вот очень надеемся, что этот пилотный проект позволит доказать или опровергнуть эту теорию. По поводу порта Октябрьский. Сейчас идет работа с американскими экспертами, которые должны сформулировать стратегию развития порта Октябрьский. И исходя из этой стратегии, мы уже будем принимать те или иные решения, то, что касается этого порта. Йшлося не лише про морську галузь. Наприклад, аеропорт з обласної комунальної власності планують передати, але не в державну, а в Миколаївську міську. Однозначно в государственну забирати не будемо. По поводу того, что будет делать местные органы власти, ну тогда вы ответите. Коммунальное предприятие, международный аэропорт, сегодня в критическом кризисном состоянии, экономическом, вот, в связи с накоплением долгов, как по заработной плате, так и кредиторка, которая скопилась за 8 лет. И, к большому сожалению, более 30 миллионов гривен областной бюджет сегодня не в состоянии погасить. Поэтому рассматривается вопрос совместно с народными депутатами, создана рабочая группа для того, чтобы вывести предприятие из кризиса. Каким образом мы можем вывести? Было наше действительно обращение на кабинет министров для передачи его в государственную собственность. Второй вопрос – это погашение всех долгов, я уже сказал, невозможно. Мы берем часть с областного бюджета средств, которые погасим заработную плату. Потому что это люди, это около 200 человек, и заработная плата должна гаситься. Сегодня рассматриваем передачу коммунальной собственности объектов недвижимости в коммунальную собственность города Николаева. Так как город Николаев сегодня имеет бюджет и готов рассмотреть вопрос по развитию уже предприятия, коммунального предприятия города Николаева. В областном бюджете для содержания реконструкции и ремонта данных сооружений просто не хватает средств. Таким образом, мы готовы выйти на сентябрь-октябрь уже с решением для того, чтобы дальнейшая была реализация проекта, коммунального проекта «Аэропорт Николаев». Щодо проєкту з будівництва мостового переходу через Південний Буг, нічого конкретного міністр не сказав. Ви знаєте, відповідаю філософськи. Перспектива є, але денег нет. Да. Денег поки нет. Поки що другого відповіду не дам. Невже міністр інфраструктури, їдучи до Миколаєва, не поцікавився місцевою інфраструктурою і не дізнався про багатостраждальний проєкт з будівництва мосту за кошти кредиту від уряду Японії, не за наші бюджетні? Планам з розвитку українських військово-морських сил, що безпосередньо стосуються миколаївських суднобудівних заводів, присвячений відеосюжет наших колег з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Військово-морські сили України до 2020 року поповняться 30 кораблями і катерами. Нині розвиток ВМС є невід'ємною складовою стратегії національної безпеки і оборони. Відродження флоту під особистим контролем президента України. Ми віддаємо належне, що це потребує колосальних фінансових ресурсів, які ми будемо знаходити, незважаючи на надзвичайно складну економічну ситуацію,
кризовість якої, на жаль, посилена війною. Держзамовлення з будівництва сучасних військових кораблів та суден виконується. Відновлено роботу над корветом «Володимир Великий». Розпочато виробництво ракетних катерів типу «Лань», броньованих катерів «Гюрза» та берегового протикорабельного ракетного комплексу «Нептун». Основу перспективного складу будуть складати кораблі, це новітні корвети, водозміщенням більше 2,5 тисяч тонн, які будуть мати можливості носити, в тому числі, ударну зброю. За роки незалежності Україна здобула авторитет надійної морської держави. Не раз наші моряки брали участь у міжнародних операціях з підтримання миру у Світовому океані. З урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України, наш військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами НАТО. Для захисту нашої держави з моря до 2020 року планується відродити підводний флот. Вже розробляється стратегія підготовки екіпажів човнів. Перспективні структури військово-морських сил України, підводну складову. Ми розуміємо, що підводники – це еліта військово-морських сил України, і ми не маємо ні юридичного, ні фізичного права втратити дану складову, даний рід військово-морських сил України. Глибина прибережної зони України – до 50 метрів. Тут надзвичайно ефективні надмалі підводні човни. Екіпаж – 5-7 осіб, озброєння – 2 торпеди. Цього цілком достатньо, щоб потопити ворожі кораблі. До того ж, виявити таке судно досить непросто. Якщо вони знають, що в ближній зоні України десяток лодок десь на ґрунті лежать, то ніхто туди не полізе. Тому що треба бути сумасшедшим, щоб полізти туди, а там, значить, укри візьмуть і завалять. Легко. Незважаючи на важкий рік, військові моряки з честю виконують усі поставлені завдання. Вони забезпечують стабільність на півдні України, самовіддано ведуть боротьбу з ворогом у складі підрозділів у зоні АТО. Це професійне, вище професійне діяльність. І те, що Гайдук активно приймає участь в бойових діях в АТО, і те, що його люди, як кажуть, являються там опорою в Миколаєві і в Одесі, це високої награди тому варто. Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони співвітчизників, вірить, що час поставить усе на свої місця. Цілісність держави буде відновлено, а разом з тим відродиться і флот.